Дистанційна форма навчання у садочках та двох закладах освіти у громаді запроваджена через ріст рівня захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Таке рішення прийняло керівництво Єршавської громади у середу 7 лютого. Наші заклади освіти тільки два зараз на карантині. Це заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, у яких велика кількість дітей, і вони вже зараз у них поріг перевищив 20%, і ми закрили на 10 днів. Всі інші заклади освіти в нас працюють. Закриті в нас заклади дошкільної освіти, 21 заклад. І в всіх інших закладах зараз проводяться комплексні заходи щодо захворюваності, щодо епідемії грипу на ГРВІ. Спостерігається високий ріст захворюваності не тільки серед учнів, а й серед вчителів також. Зараз у нас закритий Єршавський ліцей номер 1 і Брідський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. У селах у нас взагалі ситуація більш нормальна, відсутня невелика кількість дітей, десь 7-8%, 10%, 11%. Це в межах норми, да, менше 20. Ті заклади, які було більше 20, ці два, то ми закрили, а всіх інших зараз, я думаю, що ми не будемо їх закривати. У відділі вже почали застосовувати протиепідемічні заходи. На початку навчального року закупили необхідні дезінфектори, спеціальні миючі засоби для обробки приміщень. Ми закупили усі засоби, дезінфікуючі засоби для приміщень, а також особисті засоби. І кожного дня провітрювання, кожен день вологе прибирання у закладах освіти. Я думаю, що вже третій день і зараз захворювання не збільшується в тих закладах, і думаю, що ми продовжимо офлайн. У закладах освіти Єршавської громади є все необхідне технічне устаткування, методичні та навчальні матеріали для надання освітніх послуг онлайн. Тому, за словами Єлизавети Яцканич, навіть через карантин освітня програма вичитується згідно плану. Навчатися офлайн, а онлайн – це є дві великі різниці. І зараз у нас почастішали були повітряні тривоги також. Це також впливало дуже на освітній процес. Краще, щоб діти вчитися онлайн. Проте з понеділка, 12 лютого, всі заклади освіти Єршавської громади переходять на дистанційне навчання.